Шановні друзі, приїхали в клініку «Рудий кіт» зараз. Привез багато медикаментів для інтенсивної терапії цуценятам. Шановні друзі, ми в клініці «Рудий кіт» Берковець на Брезовій 63. Зараз двоє, котрі залишилися живими, в тяжкому стані. Лікарі намагаються врятувати життя, є ризик смерті у обох, на жаль. Будемо чекати, тримайте кулачки, будь ласка, будемо робити все, що... Друзі, отруєння дуже сильно, дуже великі дози цього мастила, котра потрапила всередину. Нічого зараз гарантувати, на жаль, не можна.